«Світла тризна» – це спільний мистецький проєкт Муніципального Галицького камерного оркестру під орудою народного артиста України Василя Фаленчака та поета Олега Германа. Ініціатори заходу зауважують, що у цей вечір хотіли згадати усі трагічні і сумні події, які сталися в Україні. Листопад починається з поминального дня. І весь листопад – це тривога, це якась внутрішня хвиля пробудження пам'яті. І ми переходимо до днів споминання жертв Голодомору, жертв репресій. Звучали у виконанні оркестру композиції Мар'яни Рудакевич. Її твори, що лунали на сцені, присвячені саме героям, які протягом останніх років боролися за волю України. Сьогодні прозвучить мій твір «Послюдія пам'яті». Цей твір я присвятила подіям 2014 року, Революції Гідності. І тут я вклала свою душу. Твір написаний на тему Плиникача, такий як скорботний гімн за Небесною Сотнею. І я дуже сподіваюся, що мій твір знайде відклик в серцях глядача. Вони почують те, що я хотіла сказати словом, але в музиці. Прийшли на вечір пам'яті рідні загиблих героїв. Серед них мати Олександра Орляка – Леся Орляк. Сама назва проєкту «Світла тризна» закликає нас сьогодні, спонукає пригадати, віддати світлу пам'ять тим жертвам, які віддали своє життя за те, щоб Україна відбулася як держава. Сумні сторінки нашої історії, ми маємо їх розуміти, ми маємо їх пам'ятати, маємо берегти пам'ять для того, щоб разом сподіватися на те, що колись ми переступимо ту сумну перепону. І в Україні дійсно якесь проліється світло, світло надії, світло добра. Тернополяни кажуть, така музика змушує хвилюватися і разом з тим закликає об'єднуватися навколо однієї мети – кращого майбутнього України. Я вже не перший раз відвідую цей концерт. На мою думку, такі заходи потрібні в наш час, так як кожен має знати історію і про події потрібно знати і розказувати. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ».